Ви можете побачити на власні очі знамениті пеньки, по котрих так активно, але не довго Георгій Янукович. Привіт з Межигір'я. Привіт всім з Межигір'я. Зразу при вході можна знайти туалет. Це якийсь будиночок для водіїв. Бачите, на першому поверсі суцільні гаражі. І туалети збудували теж прямо. Просто взяли один з гаражів та і збудували туалети. Туалети, які, до речі, пристойні. Є папір туалетний і пахне якоюсь хімією, що чистить. Якийсь герб на паркані. Ми йдемо, тут якось все так попригороджено. За цим лабіринтом нічого не видно. Йдемо, сюди, до речі, охорона є державна. Чи Нацгвардія. Йдемо шукати будиночок для страусів. Тих самих, за яких переживав Віктор Федорович. Дуже багато людей. У мене таке враження, що в Софійку приїхали. Тільки що воно якось все розділено заборами різними. І трохи легше. Нема такого натовпу. Одночасно в одне місце. Є прокат велосипедів, самокатів, сігвеїв. Ще якихось штук. Для чого одній людині була така величезна територія? Ось сад приватний. Коли він збирав тут ці яблуні. Бачите, прям натягнуті і це, і під висоту, певно, стригли. І такі натягнуті штуки. Колись так в Вернянському Союзі хмель садили. Натягували такі самі бетонні штучки. Вишні. Ось черешня вже впадає. Це одна людина стільки з'їдала. Які паркани. Проект стіна. Якісь оранжереї. До речі, є пільги для різних категорій громадян, хто має пільги, пенсіонери, інваліди, діти, різна вартість квитків. Загальний квиток коштує 150, а далі від нього можна віднімати. Плюс не пускають, кажуть, карантинні заходи. Чогось, чи рослини ти заразиш коронавірусом, чи коронавірус заразить тебе. Ось в одному гірочки ростуть. І щавель. Це те, що йому було треба. Тварини в неволі. Постійно літають якісь вертольоти. Я жартую, що це Віктор Федорович з Ростова додому прилетів. Він вже обіцяв, що він повернеться. Сіра українська худоба. Сіра українська худоба. Це ж не вид тварини. Це загальна назва. Якісь бички. Тут газелі. Така, знаєте, велика, тож я вживу їх, по-моєму, ніколи. Чи бачу, я не бачу. То на нього можна вирости кататися. Людина витримує. Пахне від них. Розказуйте. Він вас любив? І кров годував якось. Він живе разом з цими індичками. Що там кушаєш? Можна кілька слів про життя в Межигір'ї? Добре йому живеться, що це все.
А ви? Такі елегантні мішки, так витончено поставлені. Знаєте, в пір'я схоже, наче мені як їжак на ходулях. Тут у нас грем. Вон ходить хлопчик, це Йосі дівчина. Бачите, де зі мною? Вони полягали на диван і віддихають чоловіки. Це кормушки. Біля холодильника, знаєш, полягали. Нема нічого. Боже, вони такі, вони вищі за мене. Такі в них гомілки, я вам скажу. Це, мабуть, якась пара. В неї рожевий, в когось рожевий крив, в когось чорний. І хоче їсти там же, де їсть другий. Просто це близнюки абсолютно. Тут у них поїлка. Він п'є, ковтаючи. Там на задньому плані можемо бачити працю неповнолітніх. Почула. Кс-кс-кс-кс-кс. Тіпа-тіпа-тіпа-тіпа-тіпа-тіпа. Дивіться, лама. Дві. Тіпа-тіпа-тіпа-тіпа. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. На! Як до тебе звертались? У вас сьогодні прийомний день, бо ви щось поховались. Це ламочки. Не хочуть. По-моєму, у них обід. Це такі, як... Пам'ятаєте діснеївський мультик про Бембі? Ось. В них ці ріжки навіть покриті якимось ворсом. У них є свій запах. У них дергається м'ясо, як у людей. Не вушками собі змахують. Мушок. Знаю, що вам видно, кажуть іноді, що на людей, що люди як сині, коли з ногами кудись залазять. Вон козел заліз. Заліз в кормушку. Вон оленята, чи ж хто це там теж. З ногами. А ось поні. Поні можна прямо гладити. Ви можна багато? Ти нас не будеш їсти, ні? Ось. Точно. Чесно, з голоду доскою. Це мама і дідка.
барани? Трошки. Даниська шерсті подивитися. Тільки не дуже мекається. Ті бекається. Якісь ці тварини екзотичні, українських майже немає. Оме. Вони хочуть травички зелені. Бачите, тут навколо них газон, і вони... Це насправді так, мабуть, страшно. Коли ти... Ти в тюрмі за рішоткою, напроти тебе стоїть їжа, а ти не можеш до неї дістати. Бо у них там трави немає. У них хоч таке сіно сухе. А тут свіжа трава. Я докину, є! Дай в рота дай, вони землі не люблять. А він маленький, козлюнок. І все. Добрий день, он на помидори. Ой, дивіться, я ваще один біжить маленький. Де? І де? Ти з цього року народилась. Дивіться, де є. А, вона не на цих пагарбах лежать. Ось вона стоїть, засунь ручку тут. Варук. Тут бремінь на камері, тут бремінь. Ось який прикольний.